Під час конфлікту мешканець Іршавщини речовиною, ймовірно, бензином, облив іноземця і підпалив, після чого втік. Працівники поліції оперативно встановили особу та затримали чоловіка. Це є мешканець села Довгий Іршавського району, віком 23 роки. Причини конфлікту між молодими чоловіками зараз з'ясовують у поліції. Серед них середній ступені важкі. Теж 2-3 доби чоловік мусить бути у нас під наглядом. Поки не виводиться чоловік із шоку. Після того можемо говорити про третій рівень або вище для подальшого лікування. Стан стабільний, важкий, але стабільний. Загрози життю на даний час немає.